хочу привітати всіх кременчужан з новорічними святами, побажати мира, злагоди кожній родині. Сьогодні ми відкрили таку чудову ялинку на нашій центральній площі. Ялинку ми відкриваємо напередодні Дня Святого Миколая. В цей день збуваються мрії, бажання, і мені здається, не тільки для діток, але й дорослі теж вірять в чудо, вірять в те, що воно повинно збутися. Я бажаю всім міцного здоров'я, я бажаю всім натхнення, любві. Я впевнений, що все буде в нашій країні добре. Святом!